Я народився у Донецьку, все своє життя теж там жив, в самому центрі міста. І у 2014 році, коли вже стало очевидно, що у Донецьк прийшла війна, на той час я вже відправив з міста свою дружину, дитину, бо там було їм теж небезпечно. У 2014 році ми навіть не уявляли, як може виглядати війна і її наслідки. Відчуття були такі побоювання, що все почнеться саме там, що загострення буде саме на перших днях другої цієї військової фази. 24 лютого о 5 годині 5 хвилин я прокинувся від того, що здригнулися стіни. І, тобто не скло у вікнах, а стіни. Настільки гучним був вибух. У мене є родина, дружина, донька. Це найбільші цінності для мене. Я мав зробити все, щоб вони не знали, що таке війна. Бо те, що бачив я не хотів, щоб вони опинилися в тих обставинах, які бачив я у 2014 році. Я згадую, а по шкірі мурашки, тому що насправді важко було повірити, що ми змушені входити в цей шлях вдвічі. І втрата свого часу Донецька в 2014 році, початок життя, і ми вже, власне, з родиною міркували, що за ці 8 років ми облаштувалися і визначилися з майбутнім. Це вдруге. Вдруге легше. Вперше важче було, але головне – це життя. Неможливо порівняти 2014 рік і 2022. Так, у 2014-му були бойові дії, були страшні бойові дії, втрати, але те, що відбувається зараз, ну, це в десятки, а може і в сотні разів страшніше. Я ніколи не був військовим і ніколи не мав жодного відношення до військових. Строкову службу я не проходив. Треба і треба, ну, а який інший вихід? Ну, сидіти в підвалі. До речі, підвал був і можна було в ньому сидіти. Ну, вибачте, ну як я поясню жінкам, що чому тато сидить в підвалі, да? І вони це теж, я так думаю, розуміли. Що вони знають мене, що я ніколи не ховався ні від чого. Потім, коли вже стало зрозуміло, що в мене є 3 дні на збір речей, ну, напевно, дружина хвилювалася, але, можливо, не подавала вигляду. Дитині я не знав, як це говорити. Коли сказав, ну, звісно, вона дуже переймалася, там, трохи навіть поплакала. Ну, але вона прийняла це, бо іншого виходу нема. Мрію, щоб закінчилася війна і наступив мир. Тому що для мене зараз важлива не якась річ, а Україна. І мені хочеться, щоб ми залишились, ну, цілою Україною, і щоб Україна все ж таки, ну, була жива. Ми сприйняли, ну, з донькою, я можу сказати і про себе, і дитину. Ми хвилювалися, ми не розуміли, власне, де він буде служити, які в нього будуть обов'язки. Звісно, з хвилюванням, сльозами, тому що насправді це невизначеність. На той момент це стільки змін, це знов втрати, і це було, власне, знов ризик, що ми можемо одне одного втратити, і наша родина буде жити по-іншому. І це ті хвилювання, які я згадую, намагання заспокоїти доньку, бо для неї це теж були емоції, які ми на той момент переживали разом. Це український прапор, який мені подарував національний герой України. Він в мене з'явився в 1-му класі, я його привезла з дружківки, і він завжди зі мною подорожує. Переїхавши вже, зокрема, до Закарпатської області, ну, продовжую займатися і волонтерською діяльністю, і пошуком підтримки для громад, ну, тобто гуманітарний цей напрямок. Але я дуже люблю такий баланс, тому що гуманітарний напрямок – це добре, це підтримка людям,
Проте важливо, що усвідомлювати. Хочеться роботи з розвитком, з інтеграцією переселенців. І мені в цьому допомагає моя діяльність перечині з партнерами, тому що там, власне, всі проекти спрямовані на залученість, інтеграцію самих переселенців. А мені це зрозуміло, близько, і це таке поєднання і гуманітарної складової, і, зокрема, програм вже таких перших кроків в напрямку розвитку, інтеграції переселенців. Я хочу лишатися в Україні. Я хочу, щоб моя родина лишалася саме в Україні. Оце для мене найпринциповіше. А в якому регіоні, як на мене, це вже не дуже важливе питання. Головне, щоб в Україні, тому що це дуже близько. Я мрію про перемогу якомога найлегшою ціною. Коли ми повернемо український прапор у Донецьк, у Луганськ, у Сімферополь, Севастополь, Херсон, ми маємо докласти максимум зусиль не тільки для відбудови стін, підприємств чи доріг, а і для відбудови психіки і мізків тих людей, які зараз там. Це дуже важливо, це наші люди, це наші українці. Дуже сподіваюся, що наш День перемоги ми будемо святкувати разом з усією Європою.